Ми хочемо передати вам цей вогоньок надії, тому що ми дуже хочемо, щоб у нашій країні був мир. І ми вам дуже вдячні за те, що ви за нього боретеся, за те, що захищаєте наше життя. Дякуємо вам. Дуже дякуємо вам. Ваша підтримка усіх захисників України – це важливо. Традиції передачі Віфлеємського вогню миру вже 33 роки. Вона тісно пов'язана зі святкуванням Різдва Христового і благодійністю. Австрійське радіо та телебачення, які започаткували марафон на допомогу дітям-сиротам та дітям з особливими потребами. Спочатку цей марафон підтримувала невелика кількість людей, та з року в рік цей марафон набував такої потужності і привозили цей символ миру, цей вогник з Віфлеєму, саме з того місця, де народився Ісус. Подорож до Відня скаути Дніпра запланували ще влітку, ділиться керівниця делегації Наталія. До групи потрапили тільки найвідповідальніші, які вже мають досвід мандрів іншими країнами. За такими критеріями обирали 11-тьох. Ми розробляли маршрут, нам гайдили наші батьки, допомагали розробляти і діти, які проводили нас містами. Тобто кожного дня ми були в новій для них країні, і кожного дня ми зустрічалися із своїми скаутами-братами Польща, Чехія, Австрія. На церемонії вручення вогню у Відні були делегації з усієї Європи та навіть Америки. Загалом більше 22 країн. Світломиру традиційно запалюють у Віфлеємі, і вже звідти австрійські скаути доправляють його до Відня для передачі іншим країнам світу. Таким чином, учасники об'єднання СКІФ не лише розповсюджують світломиру по Україні, а й знайомляться з братами по скаутингу. Наприклад, я не знав друзів з Румунії, але ми у цьому році, наступному році, ми будемо робити совмісний табір разом з Румунією. Та це буде проводити Орина, яка приймала світло миру, та її допомічник Настя. Першими вогник миру у Дніпрі отримали військові розвідники 74-го батальйону. Вони відвезуть подарунок з Віфлеєму на передову. Ми дуже вдячні за підтримку. Всім військовим це важливо. Діти – це наше все. Коли ми підтримуємо дітей, діти – нас, буде все Україна. Вогнем миру скаути поділяться з дитячими садками, школами, інтернатами та іншими закладами, де йому будуть раді. Зараз саме у нашій країні відбувається війна, і дуже хочеться, щоб мир настав скоріше. І якщо діти, навіть діти кажуть про ці проблеми, то вони дійсно є. І дуже хочеться, щоб нас почули дорослі. І сподіваюся, це таки буде. Анастасія Парнет, Андрій Сергієв. Новини 9 каналу.